Кримінал озброюється і вносить свої корективи у життя українців. Минулої ночі на межі Полтавської та Дніпропетровської областей був скоєний напад на інкасаторський автомобіль. Відомо про 4 загиблих – це 2 міліціонерів, які служили у Державній службі охорони, та 2 банківських працівників. Вже встановлено, що нальотчики влаштували відразу 2 засідки і обстріляли інкасаторську машину з гранатометів та автоматів. Коли до місця злочину прибула міліція, грошей в автомобілі вже не було. Принаймні, про це заявив речник Дніпропетровського главку. Із подробицями Інна Лисак. Усе сталося близько опівночі. Броньована машина одного з комерційних банків везла гроші із Києва до Дніпропетровська, але звичний маршрут інкасаторів змінила озброєна банда. У Полтавській області на нічній трасі посеред поля злочинці вийшли із засідки із гранатометами у руках. Полтавська область, Кобиляцький район – це була перша засідка злочинців, де вони вночі вже чекали на інкасаторів. Саме на цьому місці було здійснено перший постріл із гранатомету по спецмашині. Броня витримала, інкасаторам вдалося втекти, але недалеко там, на в'їзді, у Дніпропетровську область, на них вже чекала інша група нальотчиків. Ну, вийшла на двір, подивилась, ну, постріл були, ну, з тієї сторони, з сторони Заречонка. Ну, тобто близько ми нічого не бачили. Підбитий інкасаторський «Фольксваген» продовжив рух. Дорогою водій встиг повідомити про напад. Як тільки машина перетнула кордон Дніпропетровщини, потрапила у 2 засідку, знову під гранатометний вогонь та ще й обстріл автоматами. Інкасатори дали бій, але сили були нерівними. Саме тут, на тихій дорозі, посеред поля, інкасаторів і розстріляли із гранатомета. Спецавтомобіль та тіла загиблих звідси вже забрали. На рахунку нальотчиків 4 жертви, зламаний сейф та викрадені гроші. Нині експерти лише встановлюють картину злочину. Але вже зараз, очевидно, це був не просто напад, а ретельно спланована злочинна спецоперація. Це оперативне відео. Від броньованої машини 5-го класу залишилася лише обгоріла груда металу. Серед загиблих 2 працівників банку та 2 співробітників Держслужби охорони. Наймолодшому було 24, найстаршому 40. Усі жителі Дніпропетровщини. Ребят просто розстріляли. Де все. Вони відстрілювалися, да, вони до останнього, тобто, сражалися, несмотря на ранення. На машині багаточисленних повреждень, предварительно від РПГ-18, либо 26, а також багаточисленні пульові отверстия калібра 7,62, 5,45. Жодних версій у міліції не озвучують, підтверджують одне – діяли професіонали. В принципі, просматривається серйозна операція по задержанню цього автомобіля, його уничтоженню, взяття денег. Суму денег ми не готові сказати. Не лише сума, а й доля усіх грошей, які перевозили інкасатори, зараз залишається достеменно невідомою. У Дніпропетровському главку повідомили, сейф порожній, гроші зникли. Сейф в машині вскрит, денег на місці не обнаружено. Натомість у Державній службі охорони інша версія. В середину салону преступники так і не попали, деньги залишились на місці. Ні, гроші не зникли. Згодом з'явилася інформація, що гроші взагалі згоріли разом із автомобілем. Пролити світло на це питання могло б керівництво банку, проте коментувати трагедію там відмовилися. З власних джерел стало відомо, сума немаленька – 12 мільйонів гривень. На території 2 областей оголошено план перехоплення. На території Полтавської і Дніпропетровської області об'явлен план «Сирена». Проводиться комплекс оперативних мероприятий по встановленню нападавших і їх задержанню. Кримінальне провадження відкрито за статтею «Навмисне вбивство з корисливих мотивів». За зухвалий злочин нападникам світить довічне ув'язнення. Правоохоронці кажуть, вже є і перші підозрювані, але подробиць не розголошують.